верхолазів існує спеціальна технологія виконання висотних робіт з використанням альпіністських методів пересування і страховки. Просто зараз з усіма тонкощами цієї роботи познайомляться наші команди. Побачимо, кому підкориться наступний етап. Так чим же у нас зайняті руки? Руки у нас заняты двумя красивыми изображениями с названием нашей программы. Я даже подозреваю, что команды сейчас смогут с ними сделать, если захотят. Ну, вот здесь вот люверсы специальные проделаны, да? Ага. И, по-моему, ширина совпадает с шириной каждой грани вышки. А, значит, и, по-моему, задание будет в том, чтобы разместить их в самом высоком месте, чтобы отовсюду было видно название нашей программы. То есть выигрывает тот, кто разместит выше? Выше, быстрее и качественнее. Но самая большая сложность, знаешь, в чем? В чем? В том, что они будут вешать не изнутри, это поднимаясь по лестнице, а снаружи. То есть у нас первое настоящее испытание для профессии верхолазов — закрепить баннеры на вышке так, чтобы это было красиво. Слушай, а я вот из-за баннера вот последний раз пиццу видел у Гарёни. Куда пиццу дели? Спрятали. Пиццу покажите мне. Спрятали, потому что пиццу надо заработать. Поехали! Наші гравці знаходяться на рівні 11-го поверху. До землі понад 30 метрів. Найскладніше зробити перший крок у безодню. Поки ми посиділи зверху з настроєм опуститися, нам вже стало все одно. Професійні верхолази не пригадують прецедентів, коли таку роботу доручали непідготовленим людям. Інтрига загострюється. Чим закінчиться це завдання? Вони самі на восьмірочках. Да? Самі на восьмірочках, але зверху їх надію страхують. Кожна з дівчат підвішена на двох мотузках. Обидві розраховані на вагу у 2 тонни. Хто це придумав? Безпека на першому місці. А льотчик, давай быстрее, задерживаем всю команду! Дівчата повинні працювати як одна команда. Однак у кожної з них своє ставлення до висоти. Дуже захватує на висоті, висиш, вітер обдуває з усіх сторон, невероятне відчуття. Дівчата спустились до потрібного рівня. Тепер вони повинні закріпитись та почати роботу. Головне – не впустити банер. Дашкін, по вітру розвернись! У тебе буде парусність менше. Роботу ускладнює сильний вітер. Він є причиною значної кількості професійних травм серед верхолазів. Висіти на канаті, цепляти банер, от цими кріпленнями в свободному польоті, там огромний був вітер, дуже було страшно. Незважаючи на жодні перепони, справжні верхолази повинні якісно виконувати свої обов'язки. Такі фахівці можуть розраховувати на пристойну зарплатню. Щось він плохо вважається. Ми бачимо звідси тільки пир. Верхолази виконують різноманітні функції. Від миття вікон до будівельних робіт. Їм, прежде всего, потрібно кріпити верхню частину баннера, тому що на восьмерки наверх вони не піднімуться ніяк. Опусти мене ніже, пожалуйста! А тим часом пройшло вже майже 6 хвилин. Даша виконала свій фронт роботи. Маша імпровізує. Вона оминула Олену та активно їй допомагає. Ви хотіли сказати, що це все? Врешті дівчата закріпили банер. Однак їм ще треба спуститись. Ногами, ногами вишку ловіть! Опора для них – це головна проблема при спуску з цієї парашутної вежі. А льотчик, по тебе время засекається. У Олени виникли труднощі. Дорогоцінний час спливає. 3, 2, фініш. 8 хвилин. На старт! Внимание! Марш! Сильний вітер, висота, ризик, важке завдання – це вибухова суміш. Хлопці вже її відчувають. Було самое сложное это начать спускаться, потому что ты ощущаешь эту высоту. У верхолазів існує повір'я. Якщо зникає страх висоти, треба йти з професії. Тож емоції наших гравців цілком виправдані. О, видиш, як Рома грамотно працює. Руки там, де нужно, ноги там, де нужно. Починайте кріпіть! Більшість верхолазів, як і Роман, колишні спелеологи та альпіністи. А ось Юрію через відсутність досвіду ця професія дається досить важко. Понять то, що, как бы, з тобою, в принципі, нічого, ну, не случиться, сразу не виходить.
О, видишь, Игорёня крепится. Намотайте два оборота на восьмерке, будет лучше. Обматывает восьмерочку, все нормально. Чоловіча команда на потрібній висоті. Час розпочати роботу. Вони мають працювати як команда. Головне – міцно тримати банер та кріплення. Ну нормально, они расположили, смотри, втроем. Один вот такой вот пирамидкой. Червоні впустили банер. Отлично, ура, молодцы! Нам помешал порыв ветра очень сильно. Это надо тоже учитывать при работе на высоте. Ну тогда веревку. Хлопці знайшли вихід. Віра! Вони піднімуть банер за допомогою страхувального тросу. А время-то идет. А ми-то не остановили время. Представники сильної статі втратили чимало часу. Тепер їм треба працювати швидко та злагоджено. Ромчик, да ти нормально висиш, що ж ти себе страхуєш? Банер кріпи. Юрик, отпусти колонну. Роман знайшов оптимальне положення для роботи. 7,5 минут! Рома хотів довести все до ладу, однак відірвав одне кріплення. Команда Резінга знову втрачає час. Юрик тихаря вже на землю хоче. Чоловіча команда почала спуск. Навчитись промисловому альпінізму можна на спеціальних курсах протягом кількох місяців. Однак, щоб стати професіоналом, потрібна значна практика. Цим зараз і зайняті наші хлопці. Юріка всі погнали. Врешті, кремезні чоловіки витратили на це завдання набагато більше часу, ніж тендітні дівчата. Время! Отлично! Молодці, вообще! Выжили уже хорошо. Проф-гр. Ну, тоже хорошо. Во всяком случае, красная команда прекрасно выполнила это задание. Висит ровно, аккуратно. Молодцы! Я никогда не был настолько счастлив, потому что когда я увидел на секундомере 13 минут... И вообще, какая разница? У нашей команды есть что? Бонус! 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 Меньше минуты, а у вас разница с девчонками на 7 минут. Ну, на 6. Зато всего лишь 2 раза. Вы можете взять 6 бонусов еще с следующих 6 программ. Хотите? Но это все равно не поможет тогда. Кто выиграл? Я. Мы. Ну, пиццу все равно нужно есть, поэтому поехали. Есть пиццу. Швидкість та якість – обов'язкові елементи у роботі верхолазів. Але це точно не про наших хлопців. Вони навіть впустили замовлення потенційного клієнта. Тому закономірно програли. Команда «Зорінга» краще впоралась з висотними роботами. Вони отримують перший бал. Рахунок рівний – 1-1. Професійні ігри тривають. І далі на учасників чекає ще важче завдання. Багатоповерховий будинок та вікно, у яке треба потрапити. Це звичайна робота для верхолазів. Однак чи під силу вона непідготовленим людям? Хто ж переможе у сьогоднішній програмі? Дивіться кульмінацію змагань завдяки Державному центру зайнятості. Верхолази не лише працюють на висоті, вони ще вміють і сюрпризи робити. Наприклад, допомогти закоханому хлопцю передати букет для дівчини просто у вікно. Або спустити на мотузці нареченого у день весілля, щоб той не платив викуп. Лідери теж не залишили команди без несподіванок. Где наш Зорин? Куда он делся? Куда вы его дели? Куда он пропал? Сзади его нет, да? Сзади его нет. Правильно. Зорин схватил ключи от квартиры, пиццу, которую вы не уберегли, между прочим. Ай-яй-яй. И убежал домой ее жрать. Поэтому у меня к вам неординарное предложение. Поскольку мы все равно выучили профессию верхолаза, вы уже знаете, как можно спускаться по тросам. Знаем. Я предлагаю вломиться к нему в квартиру, иначе он всю пиццу съест без нас. Если вы за, то тогда выбирайте по одному члену команды, наверное, кто да? Пойдет, будем кто? Кто будет? Я Шунька, ты как? Я тоже пойду, я готова. Ты готова? Готова. Рома готов, все готовы. Эй.
Тогда берем на абордаж Зоринга. Устроим из этого соревнования «Кто быстрее?». Пусть это будет финальным заданием. Кто быстрее спустится и стащит у Зорина кусок пиццы? А? Один? Два, три. Поехали! Страховка готова? Роман повинен потрапити у вікно. У місті висота відчувається набагато гостріше, ніж на парашутній вежі. Втім, Рому це не лякає. Хорошо, молодець. Хорошо виходить. Хотілося так, як бойці Беркута, вломитися в вікно, забрати цю піцу, занести товаришам. Верхолазам доводиться проникати у вікна квартир під час рятувальних операцій. Або ж коли виникають проблеми з вхідними дверима. Не спіши, не спіши. Кілька вправних стрибків і Рома на місці. Завдання виконано. Отличний результат, 43 секунди. Ми віримо в тебе. І саме важливе, не смотри на мене. Що ви її успокаюєте? Все добре, тільки це соревнування. Тебе треба зробити це швидко, уверенно. І забрати кусок піци у Зорінга. Три, два, один, старт! Даші впоратись із цим завданням буде важче. В городі, видно, скільки кожен етаж і висота, і асфальт страшніше намного. Чи зможе вона подолати страх висоти? Даша почала спуск. Попри труднощі, вона намагається робити все максимально швидко. Це дуже небезпечно. Страшно смотреть, насправді. Акуратно ноги. Врешті Даша біля вікна. Тепер треба обережно залізти у квартиру. Фініш вже близько. Казання. Время. Я сразу нажав. Чесно, да. Чесно, 53. А ребята? 43. А, ну да. Команда Резінга швидше впоралась з фінальним завданням. Рахунок 2-1. Хлопці, дівчата, Резінг, Зорінг, я вважаю, що сьогодні були карколомні виступи. Адже команди подолали найголовніше – фобію висоти. Як ви вважаєте? Да, особливо у мене. Я, наконец, мог піднятися на крышу. На ліфті на 9-й поверх. Как вообще? Что я пропустил? Как вели себя команды? Ты пропустил самое главное. Нас совершенно бесстрашно спускались. Что парни, что девушки. Ну, парни чуть быстрее. Я видел только ноги. Потому что 43 секунды всего лишь. Конечно, ты не мог ничего заметить. Они просто мелькнули, у тебя схватили пиццу изо рта и... И выиграла команда красных. Пиццу заказывали? Ну, наконец-то. Разбирайте. Я вам обещал пиццу, мы ее наконец получили. Кому-то... Девушкам первым. Леди. Ты прав. Несмотря на то, что красные выиграли. Не надо забирать всю пиццу. Возьмите по кусочку, будьте скромными. По шматочку и продолжим. Зорин, по одному кусочку. Давайте сюда. Я допоможу чоловічій команде. А поки команди з'їдають все, що сьогодні вони виграли, я нагадаю, що далі буде ще цікавіше. Не пропустіть наступну програму. І наступну піцу. Крепкі стальні нерви, великолепне здоров'я, відсутствие страха висоти. І це ще не повний перечень чоловіка, який може осваювати і працювати в цій професії. Очень трудно себя взять в руки и не смотреть вниз. По мере погружения в саму профессию, понимаешь, что не настолько страшно, а очень даже захватывающе и интересно. Самое главное в этой профессии, наверное, иметь, как в песне Высоцкого, надежное плечо, надежного друга, который всегда тебе поможет. Каждый, кто пробует эту профессию, он просто влюбляется в эти веревки, да, в эти узлы. Сейчас я почувствовал в реальных условиях, на конкретных заданиях, что это такое. И, возможно, это то, что я искал.